Не підтвердив дохід на покупку – кримінальна справа. Саме таку справу станом на зараз відкрили податківці і про неї відзвітували. Що такого наробили податківці, розповідаю у цьому ролику. Кому цікаво дізнатися про ситуацію, обов'язково додивляйтесь до кінця, бо все ретельно розберемо. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Нещодавно я розповідав у своїх роликах про те, що в Верховній Раді готують закон, який буде змушувати підтверджувати дохід на кожну покупку. Цей закон поки що не прийняли, його лише готують і в публічному просторі навіть тексту закону станом на зараз немає. Проте, незважаючи на це, станом на зараз податківці заявляють про те, що вони готові відкривати кримінальні справи навіть без прийняття такого закону і розслідувати такі злочини. Вони підтверджують це не тільки словами, а й діями, внаслідок чого було відкрито кримінальну справу на людину, яка накопила майно на 26 мільйонів гривень і не змогла підтвердити походження своїх коштів. Посилання на опис ситуації з боку податківців, як завжди, залишу в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли почитати перше джерело. А зараз детально розповім, що я взагалі про це все думаю. Податківці відкрили кримінальну справу за статтею 209 Кримінального кодексу України. Ця стаття встановлює відповідальність за легалізацію або відмивання коштів, що отримані злочинним шляхом. Ситуація вийшла таким чином, що особа, громадянин України, купила земельні ділянки, а також купила автомобілі на загальну суму 26 мільйонів гривень. Це орієнтовна сума. З переліку майна ми можемо точно знати, що і автомобілі, і нерухоме майно в вигляді земельних ділянок, вони всі реєструються в реєстр права власності, тобто, по суті, податківці мають доступ до цих реєстрів, і всі ці покупки можуть бачити по податковому номері кожної людини. Я вже у своєму попередньому відео розповідав, що якраз оці державні реєстри – це буде основна підстава для того, щоб відкривати справи проти громадян, які ухиляються від сплати податків, бачити ті активи, які в них є реальні, бачити в іншому реєстрі, скільки податків вони заплатили, і якщо співмірності не буде, на основі цього зобов'язувати сплачувати додаткові податки. Про все це я розповів у іншому ролику. Якщо вам цікаво розібратися з темою, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці. Деталі нової кримінальної справи по статті 209 Кримінального кодексу України, очевидно, що зараз не розголошуються, оскільки триває слідство, а в процесі слідства матеріали розголошуватися не можуть. Скоріше за все, знову ж таки, податківці взяли реєстр, де видно, що людина має всі активи, земельні ділянки, автомобілі, взяли реєстр, скільки сплачено податків, і побачили, що людина фактично не платить ніяких податків. На підставі цього зразу ж і відкрили кримінальну справу, щоб почати розбиратися. Проте я думаю, що по факту, скоріш за все, цю кримінальну справу навряд чи вийде довести до фіналу, де хтось буде засуджений і притягнутий відповідальності, зокрема і по тій причині, що довести, що людина дійсно не сплатила податок, буде досить складно. Бо станом на зараз очевидно, що є такі речі, як пояснити, що ви кошти позичили, взяли в родичів, вам друг позичив і тому подібні речі, які дають можливість уникнути відповідальності за податкові правопорушення. Податківці, очевидно, що усвідомлюють, що людина може казати, що гроші з 90-х подаровані чи взяті в родичів, і вони цю прогалину законодавчу стараються станом на зараз закрити податковою амністією, яка буде покликана поставити точку нуль в відліку по сплаті податків. Якщо ви не подалися на податкову амністію, якщо ви не декларуєте кошти, але все одно робите великі покупки, це може означати для них в майбутньому тільки одне, а саме те, що ви не сплатили податки. І ця справа, яка є станом на зараз по 209 статті Кримінального кодексу України, може бути лише напрацюванням для майбутніх податківців, щоб вони могли більш успішно розкривати такі злочини по ухиленню від сплати податків від звичайних громадян. Звичайно, на фоні цього злочину, який вчинив громадянин, виникає логічне питання, що, в принципі, суспільство розуміє, що досить багато чиновників теж здобувають неправомірну вигоду, хоча їх до відповідальності не притягують. Але, знову ж таки, треба розуміти, що чиновники, вони зараз чиновники, а потім можуть теж перейти в ряд звичайних громадян, і до них ця черга теж може дійти, і, відповідно, справедливість, можливо, і відновиться. Але це вже завдання більше до реформування правоохоронної системи. З іншого боку, якщо ви зараз плюс-мінус нормально платите податки,
ставки, не маєте якихось відвертих чорних схем з ухиленням від сплати податків, скоріш за все, у вас теж проблем не буде, і таким чином ви отримуєте для себе певні гарантії від держави, що вас не будуть рухати. Крім того, завдяки офіційному доходу ви зможете підтвердити свій дохід на будь-яку покупку, і в принципі цей процес, який відбувається, він є характерним для нормальних цивілізованих країн. Сподіваюсь, для вас цей ролик був корисний та актуальний, і ви змогли розібратися із останніми новинами по відношенню до того, що відбувається власне в сфері підтвердження доходів на будь-які покупки. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, там постійно виходить багато цікавої інформації, і очікуйте нові ролики. Попереду багато цікавого.